Сегодня я вам покажу субботний сніданок. Бочок, бекон набив, яйки, зеленая цибуля у нас была, захотел авокадо, ready to eat, блях, походу он подбит. Есть такие пригожие помидорки, есть чеснок, есть такой сыр. Фиг! На может ты банан откусил? И он просто колебесится, ой, что банановым листом уже стало. Ой, он зараз тут взял, ось укусил, прокусил. Мне в детстве была самая ратуючая страва яичня с помидорами. Не падай, корочка, не убегай. И нам туда спотребится один зубчик чесноку, я думаю, одного може достатково будет. Это фиг бесится, потому что мы ему мячик набили, Вика набила ему мячик. И мы ему выдаем каждый день поиграть, потому что он не ведает межаў з гэтым мячом. Он просто может без конца, покуль, здаецца, притомность не стратить. Волосы подпалил ось тут. Зараз под парсюком зараз. Парсючком пахнет. И мы зробим скрэмбл. Зробим скрэмбл вот с гэтыми томатами с чесночком. Особенно подсмажим бекон. Гэта вось на булочку пойдзе. Я взял две булочки. А вось гэта так само скрэмбл я покрышу. А до булочки сыр вось гэты твороговый и сверху бекончик. Трошечки вось обсмажили чеснок и... Короче, все, хай оно там смажится. Так, нам там до скрэмблу спотребится чорный перец. Я его зараз у ступці помолю. Перец гэты додамо и до яек, и до помидоров. Боже, якое смакотце тут отрымливается, мы его трошечки присолим. У меня есть венчик, але мне венчиком все равно не подобается болтать яйки. Я буду это робить. Я это буду робить по старинці, відельцям, як завсёды. Самое лепшее. Чим вам не венчик? Мне для бутербродов треба бекон подсмажить. Это столовая такая пательня. И я не хочу сегодня девбаться, как оно прилипало, не прилипало. Я взял пергамент, поклал, ось, и оно начинает от себе пригоженько уже скручивать его. Яичня готова. Ну и не переключайте. Хлебушек можно подсмажить, я не подсмаживаю, просто подогрел его. Так. Вы только гляньте на это. Look at this. Perfect. Просто. Масло. Он ready. Ось аккурат для сьогоднішнього сніданку он і рос. О. Ось і... А ось то, що на стінках. Ось нарезали. Можна одразу, каб не чорнів від металу і всякого такого. Залить цитринным соком. Это моя буде. Мне подобається, ось коли у булках, ось ми навіть на кухні, коли працювали, додаєш бульбяное пюре, ось сухое, воно таку текстуру робить сочисту у булок. Все, ми на це викладаємо зараз. Все, як там було на картинці этого бекону. Ну и томаты. Пригожин не отрималося. У виніку я все одно смажу просто на пательні, ось, гляньте, який бекончик. І ми його ось так. І ми сюди, ось гетоніки, як-то,
лахмотья. Десь у мене у календарику беларускамоўным было гэтае слово. Вось і атрымаўся у нас такі сняданак, талерак белых не было. Вось тут з памаранчамі, з апельсинамі, тут з гусямі стахно такія ёсць і такая, якая робіць яешня. Вось тут булачка з сыром, з авокадо і з беконом. Вельмі энергетичны сняданак. І тут олівки у нас засталіся. Энергетичный сніданок. Энергетичный. Вот. Фиксик. Ты живы? О, гляньте. За этим мячом играется, он потом як чушка нейки. Ну и после такого энергетичного сніданку, покуль Вика шайтан машиной палац мочить, я зроблю каву. А потім часом я роблю ввогуле незамысловатый фильтр. Я колись злепил такую воронку себе сам. Глазурь внутри залилась, я просто свердил, набыл, просвидровал. И у меня нема кипню, гуснек с таким с такой лейкой, незвичайной. И я не по вагах роблю, я не по таймеру роблю. Я просто ось ведаю. Так, заливаем. Що зараз? Процес блумінг. Все, кава зараз завариться. І після того, як я готував булки ось гэтай кардамоновые, поглядите выпуск, ось тут посилочка буде. Я ж ось тут молов кардамон, і у мене вже кольки тиждень кава ось уся з кардамоном. Ну ось зараз ось я відчуваю, що мені, але она просто там, ось просто туди уелася. Віка, ну не роби так! Гляньте, у выніку, што я набыў учора в секонде. Набыў вось гэтыя шорты. Яны з Decathlon. Это такая спортовая крама, где всякие походные, роверные ролики, все, что мы бачили. Так, у минулым выпуску, до речі, ось тут десь додам посилку, поглядите. Там я просто натхнений з імпетом, з нової пасії, можна сказати. І ось такі шорти у секонді. Вони вельми щільні. Така кишеня. І ось такі, не ведаю, що це джемпер, гольф. Так, це можна сховати. Що, як це, Віка, називати? Я не розумію. Гольф, поло, ну не поло, нужно з коротким рукавом. Короче, ось така штука. Але саме головне, ведаєте, що я знайшов? Тут невеличка передгісторія має бути. Я в початку года написал себе такой лист 26 пунктов, я потом покажу, может наприконці года, что я хочу сделать нового, ці не нового в этом годе. И тут под 10 пунктом написано «сходить у походы». Корочей, все, я это записал, и оно само неяк мало там неяк выпрацовывается, эта история. Один раз мы с Викой зашли у секонд, я побачив, что? Я побачив спальник и не купив его спочатку. Я ж не дорассказывал, я его побачив и не купил. А мне Вика такая каже, ты ж хотел почать ходить у походы. И мы взяли этот спальник за $10. Пам'ятаю, що десятка була, не злотих. Фірма McKinley, я глянув, гэта быццам бы норвежская нейка. Але знатоки кажуть, що вельми добре. Я уже паспрабаваў ім паспаць, але ў хаце. До нас приїжджали в гости, нам не хапало месца іх пакласці, я спаў у спальніку. Вось, можете побачить, як гэта выглядало. Мы с Фиксиком спали на подлозе. І ладно что, учора Вика каже, поехали в секонд. Я кажу, не, я пойду в гараж грати на бубнах. А потім такий опошній момент, поехали. Подвез Вику с ветриком на багажнику. Вика сказала комфорт 0 з 10. У нас убербайк такий був. Кожна кочка. Як казав, колдойобіна. Ось. І ми приїжджаємо, і у мене в очі позірк одразу трапляється на позірк, на очі. Коротей. Ось такий заплечник для походів. Я розумію, що мені ж треба кудись все складати. І я ще тоді не ведав, потім записуєш своєму сябру, кажу, що я набив заплечник, ось такий, кажу фірму, а це та ж сама фірма, McKinley, коротей, For Adventure. Який колір пенкний. Ось тут такі профіль металевий, ось коротей, у мене ніколи не було гэтых речей. Я вельми задоволений, коротей. Коротей. У мене вже є дві ось речі. Ведаєте, що зараз буде? Як мінімум, мені не хапає намета. І я открыл на все тем же Buy Me Coffee сбор на намет. Я поставил $150, что с тебя бачу, коля 100
Ось акурат $150 намёты на 2-3 месяцы. На 3, напевно, каб з Вікою можна було ходити ще у походи. Бо я ж 2 місяці займаю. Для чого ви думаєте? Ви можете ось скинути гроші такі. Що він все просить гроші? Для того, каб я записывал влоги оттуль. Я вельми хочу готовать у походах. Всяких на каменях там блинцы, хлебцы, хлеб готовать. Ходить и показывать вам, потому что мне это вельми цікаво, я сам люблю глядеть такие каналы с походами, с ежей, всем таким. И посылочку я покину в описании до видео, вы можете там закинуть просто мне невеличку сумму. И чому я прошу об допомозі, тому що я хочу ще поспіти в гэтым годзе. Ще 1,5 месяца, напевно, застаецца. Я ось так размярковую до конца верасня сходить. Тому ви можете допомогти і стати спонсором выпуска. Альбо ви можете просто оформить подписочку і все. І ви будете допомагати таким чином мені у розвитті блога. Це ж по сутності розвиття блога. Коротше, того намету не було, які я побачив, 3 штуки, які я собі відзначив, але ми зараз поглядимо останній рештунок, що нам треба з собою. Це некий шльом, міні-пательня. Правду кажучи, ось яка штука нам спотребиться 100%. Це ось такі під мені до землі, коротше. Я у спальнику під гэта, і під себе буду класти гэта. Які миленькі. Так. Ось такі кубки, вони вельми легкі для кави з собою. Може сьогодні що і візьму, дробязі які. Коли? Поклоняться тобі. Ні. Цариці все. Царица, князёвна. А гэту ежу докладно будем с вами тестить. Буду брать эту сублимованную. Тут ось некие спагетти болоньезе. Крушо... Так, сама. Так, гуляш с курчаки. Тут похилок mashed potatoes with minced meat. Короче, Декатлон — это место, где ты покидаешь все свои гроши. Подскажите, Криваска, где тут можно наметик мне знайти? Ось, ласточка. Дякую. Наступне, що мені сказали обов'язково брати, це на голову ось такий ліхтарик. Він зручніший, ніж який вішаєш. Вау. Ось таке. І во всіх таке є. Ну, короче, треба просто... не во всіх. Що за улов у тебе? Под меня, под дупу и не под дупу. Под спальник, короче. Сегодня взял. Тобі шкарпетки, ліхтарик на ровер і ліхтарик ззаду на ровер. І ось такі кубочки. Дай покажу. Ось такі, які. Ну, 150 злотих, за що? Зроблю розпаковку книги. Ось я на єді со мною. Ось так отрымлівається, ось так. Мне зараз треба приїхати додому, все гэта викласти, сходити яшчэ у Жабку, забрати посилку, фіксав корм, там 11 кілограмів. Ох, взять пивка безалкогольного и поехать у той лес, заказник Кампінас на день народження. А гэта на таксовцы от нас. Так, на автобусах, на всяким транспорте, то это 1,5 годины. 1,5. А на таксовці, не ведаю, напевно, хвилин 30. Ну, короче, агулам все одно. Треба пердолиться, як тут кажуть. Ось. Ну все, ось такий день, вельми насичений. Это Lidl Time. Вазон базилика. Твороговый сыр с вершками, 2. Это не то, не за 85 грошей. Раскупили все. Тобі такі. Я забываю, який ти смак завжди любиш. Бедронці. А, ти з бедронця? Так, я з бедронки. Ну, будеш такий. Это был йогурт кокосовый. Рукола. Лосось атлантицкий. Вензона наземна. Каратей. Листа саков.
это авокадо и Опа. персички. Частичкове? Так. І тут називаються персики гети, типу як печеньки, печенькові. Не ведаю. А зараз у Лідлі увогуле є така акція, що проходять тижні різних країн, зараз грецька. І ось такі олівки, що раз там з'являються, 4 видів. І я ось таких козюлек ніколи не їв, і вони вельми смачні. І такі з гореччю. Гэта більш солено-кислі, гэта насичені, вельми такі, люблю їх. І ось гэта 2 фаворити. Не було той куриці, там не взяв філешку іншу. Каперси скончилися. І вони тут коштують з $0,5, щось такого. Яйки раз, яйки 2. Ну і зараз порозмовляємо про книжки. Що ж за книжку я забрав? Що ж я за книжку забрав? Давайте. Що там за книжка? Пишите. Ось, хто напише, що там за книжка, той молодчина. Короче, ладно, я не буду довго тут гэты прелюдії всілякі робити. Гэта уладар пярсцёнка ў 2 вежы, другая частка то бок. Калі вы фан гэтай трылогіі, а калі дакладней казаць, там 6 кніг, гэта вось для зручнасці ёсць, скажем, 3 кніжкі. Вось, гляньце, адразу покажу. Першае. Гэта братства пярсцёнка. І вось 2 вежы. Цікава, што я думаў, што уладар праз У, а тут валадар. Ну, перакладчык вырашыў так. І гляньце, тут кніжачка навюсенькая. Ось 20 хвілін таму дзесьці забраў, 30. Адразу разгартаю кніжку, а тут Мінас Моргул. Так яно завецца цяпер. Тут унутры ось ілюстрацыя, як я разумею, Рохана. Тут быў Рывендэл. Да майго шчасця, тут ёсць гэтыя мапы ўсе. Ось. Што гэта? Захад Серадзем'я ў канцы 3-й эпохі. Ну і што трэба ведаць? Вось, корм прыехаў. Бачна памеры. І там унізе яшчэ... І там яшчэ ўнізе 4 бутэлечкі піўка взяў. Ой-ой. Фіксик. Твой корм. Че, как принес? Вушка. О, никакая худелка. Скшинка. Ну вот. Жопка. На годиннику другая. Полова на 3-ю, а у нас тільки день починається. Фіся. Не, ну тихо, ну. Это мы повесим тады вось так. Хотя шило на мыло. Так само справа. Карацей, покину вось тут. И все. Оп. И вот теперь у нас есть тут очки. У нас теперь есть тут очки. У нас есть гэты крепежик. Треба под трошечки подкрутить. Ну и паўтаруся наконт намёту и вось походу, что спочатку з'являецца такое великое жаданне всего один день набыць и адразу поехать. Потом разумею, что я буду в сваім тэмпе все гэта збіраць, наколькі у меня хапае грошай тут больш, жадання, і каб я, ведаеце, пакуль я все это збіраю, я знайду месца, куды я поеду, продумаю маршрут. Я вось так думаю, что я на электроне кудысьці поеду, у меня увогуле жаданне до воды, не ў лесе нідзе. Вось, хочется до воды кудысьці, до возера ці рэчкі, взять ровер, заплечник, на одну ночь, сесть на электрон, подъехать кудысьці, там проехать, разбиться. Вось, ну разбиться в сенсе, вось, намет. І буду ў сваім тэмпе все рабіць. Не буду глядзець на іншых. Вось часам подписываешься на кагосьці, а там у яго ўжо ўсё набытае. Ужо есть і гарэлкі. Зноўку напишите камент, якую гарэлку, я ж не п'ю. Часам трэба выдыхаць і параўноўваць толькі сябе з кім, з сабой. І свой шлях толькі. Вось я так не заўважаю, у мяне от сябра ёсць ровер. Я вось хацеў, у мяне, ведаеце, ёсць ліст, ось мой нататнік, тут ліст
2024 год, пляны, думки, речи. И у меня вот тут под 10 пунктом стоит, что я хочу сходить у поход, альбо у походы. І я ось кожен год зараз, напевно, кожні 2-3 годи записую собі перед початком году, ось, що б я хотів у гэтым годзе зробити. І мені так, скажем, простей, я записываю, и я у меня не перед очима не висит. Я пам'ятаю ось о таких важных речах, типу, ось сходить в походу, я вельми хотів на ровери покататися. Я записываю вандроўкі, магчыма, я хотел в Скандинавію, я слетал в Скандинавію. Разумеете, я ось паўгады про кульки 8 месяц ідзе. Я ось толькі зараз поглядел, и так трошечки. И так приемно, что ты идешь ось згодна со своим. Так это, у меня был план, и я его притримлювався, ось типу такого. І ось я вам розказую, я думаю, що життя найцудовніше, так? Трабли з працею. Як это кажуть, все, що можна набити за гроші, це не проблема. Глянем, що буде з концертами, з абсентами, і увогуле ось наступний місяць трошечки вирішальний для мене. Я собі сказав у маї місяці, у травні, що паспрабую з концертами, паспрабую, як гэта будзе даваць які заробак яшчэ. Скажем, дам спробу музычнаму накірунку увайсці больш прафесіянальна. Больш прафесіянальна, у тым сэнсе, больш грашова. Калі... Это ніколькі не кажа, што калі я не буду ездзіць у туры, што я менш прафесіянал. Не. Паглядзім, як будзе. А так, калі не, то просто будет час, скажем, не только развітаться. Правда, развітаться може з Марой. Мара, якая у меня выношивается 16 год, зараблять, играть на стадионе, все такое. И просто я перегарну сторонку. Ці просто штосьці допишу на этой сторонце. Хто його ведає, who knows. Я просто диву даюсь. За апошние несколько месяцев у меня роверники, обвесики, шлем. Это так приємно відчувати ось этого солоду от нового хобі, от нової пасії, як тут кажуть. Адчуваю себе живым просто, разумеете? Дагэтуль, як я ў лютым месяце пайшоў да псіхатэрапеўткі, все разумеў, што я просто хаджу навокал, вакол 3 дрэваў, скажем, блукаю там і нічога не разумею. Мы ехалі 30 хвилин. Ага, 40. 40? 40? Яно казала, ви доїдете за 25. І потім я гляжу, все, час здвигається. І ось ми 40 хвилин їдемо. Так, здвигається, по-білоруську совується. І я гляжу, час совується. І ось ми 40 хвилин їдемо. Короче, серьезно, отчувание было такое. А мне на такие долгие поездки до сюда чомусь так неёмко. Ну, это была какая-то таксистова праца возить. А ты таки думаешь, ну я б за такие гроши бы не повез ось туди. Ну, короче. Але все, мы доехали до Кампиноса. Ось. Такая пригожость. Блестки надо достать обязательно. Ой. А я ось так робив. Я десь як перекрутити, як воно лепі було. А где стул? Ну, кстати, вот стул для фотоаппарата. Ой, я вас фотографирую. Ну что, сябры и сябровочки, вот так у нас и скончивается денечек. У нас теплая компания, мы сидим, отпочиваем, размовляем, кушаем, гриль, не гриль, хлебушек. Все, виноградик. Что я хотел сказать? Варто уметь спыніцца и поглядеть, что мы маем, что у нас вельмі шмат чаго ёсць добрага, чаго мы у нашым такім хуткім жыцці не заўважаем. Гэта варта заўважаць, прыслухоўвацца да сябе і любіць сябе. Вось, ставіць сябе цэлі, новыя хобі, новыя цікавосткі знаходзіць. Вось. А вы напишите, як вам гэты выпуск, заварыце сабе гарбаткі, кавы, пасядзіце, пачытайце,
Пасмакуйце гэты момант. Паглядзіце ў вакенце, паглядзіце, магчыма, у вас дожджик за вакном. Вось. Подписывайтеся, пішыце каментары і ставце падабаечку, і хай у вас все будзе добра. Все, пакуль.